Всім привіт! В мене чергові солодощі від Рози. Це марципани. Я пам'ятаю, в дитинстві мама казала, якщо, наприклад, а що ще є, а що ще є, знаєте, як питала. Вона каже, може тобі ще марципани дати? Ну ось, вона не дала мені марципани, а Розочка так передала. Вони в шоколаді, зараз я відкрию, вам покажу, дуже смачні цукерки, мені сподобалися. Роза і Володимир, я вам дуже вдячна за таку смакоту з кавою, це просто. Просто. Дуже-дуже смачно. Всім привіт! Мене звати Юлія, я живу в Анталії, тому розповідаю про те, що відбувається тут, в Анталії і в моєму житті. Я перед цим здала взуття, щоб мені поремонтували, і сказала, що завтра піду забирати. Пройшло 4 дні, мені здається, я ніяк не могла знайти час. Ну, плюс неділя все-таки, комендантська година, все зачинено. Зараз я все-таки іду туди по дорозі, так як я вам обіцяла, покажу вам парк і потім заберу взуття. І, можливо, на Гюлюку подивимося декілька магазинів. А поки я вам покажу, тут дуже гарні троянди. Ви подивіться, яка краса. А ну, я зараз перевірю. Ні, вони не дуже пахнуть. Дамаські, чи як називаються троянди, оті дуже пахнуть, вони калечі, є декілька штук, а такі, ну, чомусь ні, але дуже гарні. І дуже гарні. Я такі на тортик ставлю. Ну, тільки з крема. Просто краса, неземна. Ай, там, дивіться, ще. Мені здається, тут поливали, тому що я повністю, вже у мене ноги мокрі. Я не знаю, як це називається, що це за рослинка така. Я вирішила все ж таки вам показати, який гарний вигляд відкривається, коли зайти за цей ліфт. А потім підемо в парк, так як я обіцяла. Ну так, аж два кафе тут, це таких довгих по периметру йде. Та-да-да-да, яка краса! Це наш порт, Марина. Просто краса. Мені дуже подобається тут дивитися. Так, дивимо, що там відбувається, вони зрізають дерева, ну, листки знизу. Бачите, три автобуси стоять, ви скажете, Юля, де автобуси? Ось автобуси, ось. Оце, морські автобуси. Але чи вони працюють зараз, чи ходять, я не знаю. Треба туди спускати, щоб запитати. І вони їдуть на Кемер. Ні, це просто така, гуляє яхточка, а ці вони дуже швидко їдуть. Може і працюють. Хто знає, хто вже їздив цього року? Чи, ну, я думаю, один раз в день точно вони їдуть на Кемер і назад. А от чи всі три – це питання. Всім ще раз привіт. Я присіла біля парку Селеклер. Якщо офіційна назва, я Вузджан, тому що мені позвонила мамочка моя кохана, моя квіточка. Так, вона не могла додзвонитися, тому що в мене на другому телефоні скайп, а я його взагалі практично не беру в руки. Ось, і раз уже я присіла, глянула, а в мене взагалі пам'яті не залишилось на телефоні, трішки почистила телефон. Айфон просто трішки довго думає, знаєте, ще вночі видаляла відео, і все одно воно показувало 2 гігабайта, а зараз вже 7 є. Я перезапустила, покажу, що я смачненько собі вирішила поїсти, поки я сиділа. Та йде татара, це Діаночка подарувала. Я вже розпакувала пакет, який вона подарувала. Ось отакий шоколад з полуницею, ви знаєте, а це малина, кисленьке, коротше, дуже смачно, хоча я білий шоколад не люблю, тому що він дуже-дуже солодкий, але ви знаєте, з малиною це просто дуже смачно, дивіться, як малина буде, фрамбуаз, серйозно, я думала, це щось інше означає, це малина означає фрамбуаз, либо я з шоколада, а ось у нас парк, і ми зараз підемо туди, подивимося, гарне море там, ось тут такі сходинки, у вигляді піаніно, і ось там піаніно було, але щось його розвалили. Поки ми не підійшли до моря, знаєте, хочу перевірити, чи працює перехід. Є ще один міст. Чи ви просто собі знали, якщо ви захочете на іншу дорогу перейти? Ага, все, бачите, там зараз будівництво проходить. Там взагалі підсвітка працює, вони вирішили щось нове зробити. Тому поки там закрито, побачимо, коли вже буде все готово. Йдемо на... Боже, вже такі маленькі. Тут, до речі, дуже багато котиків. І ще один котик. Сплять. Вони, видно, поїли, знаєте, гарно. І сплять. Ось і тут лавочки є. А ми йдемо далі вниз. Здається, кактуси зрізали чи що? А що це за прикол такий? Бачите? Ой, які білі квіточки у нас тут. Дивіться, яка краса. А я не пам'ятаю, що тут таке ціло.
А знаєте чому? Тому що в червні вже дуже спекотно в цей час було завжди. І, чесно кажучи, ну вистачало лише дійти до моря. І то самого ранку виноград там десь росте, уявляєте. Кактус. Мені здається, що зрізали кактус. Його було набагато більше. Так, видно, що було дуже добре видно всім. Ось вони вирішили зрізати. А це в нас що таке? Щось якогось. Щось майструють хлопці, коротше. Так, от тут, бачите, рибний ресторан і нічна дискотека, але, я так розумію, зараз він зачинений. А можливо, вже і відчинений. І все. Старе місто видно, видно порт Маріно, видно, бачите, вежа Хидерлик. Ой, де вона? Ось. І Ромада готель. От там біля Ромади готель я зазвичай плаваю. Цього року, ну як вже після вакцини, вже можна буде, тоді піду. Тому що там дуже маленький, вузенький захід у море, і небезпечно. Все-таки на коні Алти можна знайти там, де взагалі люди не плавають, якщо з самого ранку йти. Ну поки я ще не плавала, уявляєте, ще не плавала. Стидотя. Ну тому що холодні ночі ще. Мені здається, що холодне море. Якби течії не було, то в принципі можна було вже. Дивіться. Кактус буде зараз цвісти. Та ось такий маленький собі парк. Дуже гарненький. Мені подобалося, що тут працював водоспад. Зараз я покажу. Бачите, можна туди вниз піти, там ще погуляти, посидіти на скелях. Там водоспади працювали, і качечки плавали. І ось тут йшов він, бачите? Я, чесно кажучи, думала, що це ну як, природній водоспад. Я не думала, що це штучний. Завжди отам сідали і фотографувалися на фоні водоспаду. Ну, ось так чомусь зараз відімкнули подачу води. Щось вони будувати збираються. Дивіться, і там якийсь матеріал. Цікаво. Якась труба. А що це? А що тут відбувається, мамочка? Слухайте, вони, напевно, взагалі все мають перебудовувати. От там зазвичай люди сідають, отак проходять і сідають, там сміть собі їдять. Ой, зараз відлетить маска. Чому не йдемо ось саме вниз? Тому що в мене сьогодні вакцинація, розумієте? Зараз я догуляюся, що потім мені прийдеться летіти туди. А я хочу прийти все-таки поїсти і ще яке встигнути відео змонтувати для вас. Дивіться, які кущі. Дивіться, скільки там маленьких котенят, ви бачите? Ви бачите ці красуні? Мама лежить там. І вони красуні маленькі. Ай... Я кажу, зараз по цілій Анталії. Скільки котенят, мамочка. О, дивіться, жовті маки. Щось я давно на природу не виходила. Юля, алло, ти все пропустиш. І тут гарний вигляд, і тут вітер. Такий сильний, так гарно. О, дуже добре. Мені здається, зовсім недавно відбудовували цей парк. Але бачите, захотіли щось додати. Ви подивіться, який молодець. Він мені показує дорогу, куди мені йти. Дякую тобі, султане, дякую. Іду я. Так як показав, так і йду. Ось тут є майданчик, де можна займатися спортом. Я розумію, каже Юля, ми на відпочинок приїхали саме для того. А ось там є туалет безкоштовний. Це дуже важлива інформація, я вважаю. Ось магнолія, подивіться, яка краса цвіте. Де ж мені знайти тебе маленькою, щоб показати квіточку ближче? Бачите? Яка краса. Чому, коли я на пляж Коні Алти йшла, я не бачила того дерева? Може, вони його спиляли? Там є таке маленьке. І квіти дуже гарно видно. Добре. Так, це ж Юля, звичайно, не на перехід іде, бо навіщо ж на перехід іде далеко. Так, не мають пропустити. Чого мають, не знаю. Коні Алти. А, вже бачите, відкрито. То були зачинені. Йдемте в тінь. Подивіться, а як це я так не побачу, що тут будується будинок? Ми йшли тоді. Можливо, тут будуть офіси, тому що якась така темна будівля. Дивіться, в нас все зазвичай світло, ну тому що ну, сонце завжди. Це вирішили в такому темному. Цікаво. Ось бачите, тут є магазин бушної техніки. Ну, чесно, я би не радила, тому що ну, просто так хорошу техніку не буде ніхто здавати. Так, меблі я згідна, що може, тому що ну, переїжджають якось туди.
Знімали, наприклад, так, а зараз нова квартира, де знімати, там є меблі, або по розміру не підходить. А ось техніка, я щось, не знаю, не ризикувала би. Продають, де моє життя, ось там.